Витя, я тут не подписаю, поки... По-перше, чому ви не вирішили, чому ти не знали голову тренера? Чому ж ви вистало новита людина? Дякую за комплімент, там є друга талановита людина, яка очолить цей комітет. А чому ви не хочете? Це наша далі міністерство комітет. Чому ви не хочете? Є талановита людина, яка очолить цим зістином на мені не зійшов, тому що все буде добре. На чому ви приїхали в Верховну Раду? На автомобілі. Якому? Ауді, чорного кольору. А Q7, Q8? Ні, А6. А6. Який у вас костюм від кого? Не знаю. Подивіться. Магазин. Грегорі Арнольд. А, ну український, бачите? Кешл стайл. Український костюм, так. Ви готові до співпраці? Готові до співпраці. Битися готові? Для чого битися? Битися не потрібно. Верховняді всі б'ються. Ні, не всі б'ються, не потрібно. Не всі б'ються і не всі матюкаються. Все буде добре, все буде потворно. Як готові відстоювати законопроект, наприклад, про імпічмент президента, про життя депутатської недоторканності? Яким чином? Законним чином. Яким чином? Є ж механізми передбачені, є обговорення, є комітети, є засідання фракції. Є багато інструментів. Руками? Навіщо руками? Це ж міністерське. Зарплата. Ви згідні з цією народною? Зарплата готується 40 тисяч гривень, ну до 80 гривень. Вона є, яка є, і з прекрасною зробою, яка буде зарплата. У нас є збереження. Є збереження. Сотні тисяч доларів. Я не люблю гривно. Зараз просто вищий. Розумієте, що на нари треба? Слуги народу 96-го року народження, 98-го, діти ж багато молодих. У мене діти 8-го. Так от як будете працювати з молодими слугами народу? Страшно зручно. З Романом Ворощуком, я поки що не знаю. Я поки що не знаю. Ви морально готові? Я думаю, буде весело працювати. Не скучно точно. Которым занимается Медведчук. И если бы он этим не занимался, у нас бы вообще никого никогда не меняли. И это нужно четко для себя понимать. Вы считаете про украинских тех, кто ходит в вышиванках и кричит патриотические лозунги и грабит страну? Я прошу прощения. Вот именно это лайно разрушило нашу страну. Нам нужны люди сильные, принципиальные, морально устойчивые. Вот что единственное сохранит сегодня наше государство. Какие у вас настановки? Не, ну сегодня мы должны принять присягу, в принципе, да, для того, чтобы что? Чтобы все было в рамках закона. Соблюсти все ритуалы для того, чтобы мы имели возможность приступить к выполнению поставленных перед нами задач. Украинским народом, конечно. Блокировать трибуну не будете? Я прошу, здравствуйте. Здравствуйте. Вот. Ну, если это будет нужно, мы будем не только блокировать трибуну. Вы же помните? Острые зубы, сильные руки. Все? Щодо документів, зняття недоторканності, формування кабінету міністрів. Очень правильная позиция. На самом деле мы будем поддерживать снятие недоторканності с народних депутатів в пакете вместе с, опять же, снятием недоторканності из президента. Потому что мы должны быть в одной, мы должны быть все равны. Вы понимаете, да? Поэтому это обязательная процедура, и мы будем за нее голосовать. Дорабатывать и голосовать. Вопрос кабинета министров. Так, Гончарук, претендент попередний, ось таке прізвище. Сейчас будем обговаривать на фракции этот вопрос. Будет единое решение, партийное единое решение в отношении этой кандидатуры. Мне сложно сейчас оценивать, потому что этого человека я не знаю лично. То вообще будет заседание фракции? Еще не будет заседание фракции обязательно и будет единое общее решение в отношении этого вопроса. Чи будете працювати до ночи, чи все ж таки підете після 18? Я прошу прощения. Вы знаете, по-моему, наша страна слишком долго отдыхала, поэтому можно и поработать. Засучиваем рукава и работаем. Бутерброды брала с собой, энергетика? Нет, энергетиками не употребляю, потому что и никому не советую. А бутерброды у меня с собой. А после заседания святкуватимете первый рабочий день? Вы знаете как, я немножко скептически отношусь к праздникам, у меня немного другая религия. По-моему, пока еще в нашей стране праздновать нечего. Вопрос земельной реформы на фракции обсуждался? Обязательно обсуждался. На самом деле я считаю, что это одни из самых преступных действий по отношению к украинской земле и к украинскому народу. Это единственное достояние, которое еще не смогли у нас украсть. И мы будем против открытия рынка земли, пока в нашей стране не наведется порядок, хотя бы в юридическом формате. Дякую. Вопросы спасибо. Есть? Дякую. Все, всем хорошего дня. Внутренних дел. Его нормально. Это моя политическая жизнь, это мое политическое решение. Наверное, как он может относиться? А
Конечно, общаюсь. Это партийный лидер той партии. Конечно, здорово. Ваші підходи. Тут осікають багатьох житлово-комплексів до всієї країни. Тому депутат, не туди підходимо. Потрібно виробити закони, які б не порушували права киян, які б не порушували закони по збереженню історичної спадщини, природи, які б не порушували права людей. Є люди, яким відрізали балкони, як на Бахманській 20, для того, щоб повинні висновити. Ми виступаємо за те, щоб містобудівна політика була відповідальна європейським формам. А Геннадия нету с вами? Он поехал, наверное, снова отдыхать. Что? Доброго дня. Не, ну я хотел спросить Геннадия, не с вами. Балашова. Или вы не с это, не 5-10, да? Это вы с 5-10, наверное. Понятно. Удачи вам. Жалко, что его нет. С ним веселее. Ация эта нескучная, а таты. Удачи передавайте ему. Может, он на следующие выборы тоже сюда войдет, оторвется от нас. Да. Шуканих інвесторів. Треба робити все для того, щоб люди не попадали в такі капкани. Треба робити все для того, щоб не було знищено спадщини природи. Щоб люди не попадали в... Он вас не понимает. Мы с Сашей там есть такие люди, как Богдан Яремич, это почуття гумору, яке дипломатичне почуття гумору, яке можемо достатньо розвивати. А чим будете займатися в якому комітеті? Я буду комітет в комітеті освіти, науки та інновації. Будете займатися вищою освітою?
повинні здійснити заходи реагування для того, щоб виробити чітку містобудівну політику, для того, щоб вирішити питання, які люди вказують в своїх заявах. Всі права, які належать мені, моїй родині, цим 32 родинам, нашим дітям, вони в нашому гуртожитку, саме на полі 19-38. Якщо претрес балансу утримувач заявляє, що ми тут живемо без права, бо вони познищили наші документи, коли 10 років зайшли назад, то вибачте, то які ж нас права чекають для Інди, якщо ми звідси переїдемо туди? Що нам робити? Як нам жити? Як нам діяти? Як ми можемо чекати цих законностей, як 30 днів розглядається звернення громадян? Скільки цих 30 днів має проходити ще по якихось? Я дуже перепрошую. По всій Україні. Поки тепло, я собі пригадую, як нас тут били. Наче, дуже давно тут акцію з Верховної Ради не було. Так, є у вас? А що це за подарки у вас такі от? Це матеріали згідно регламенту. Понятно. Для обучення, да? Ні, це не для навчання, це для того, щоб були ці матеріали наявні. Там регламент, конституція, те, що згідно закону має право бути забезпечений кожен народний депутат. Дякую вам. Хай щастить вам.